Добрий вечір, 20.30, Нова Поділля, підсумковий інформаційний випуск вівторка, 13 серпня. Для вас працює ведуча Світлана Поробок. Чим запам'ятається нам цей день, дивіться далі. Центр тимчасового цілодобового перебування літніх людей будують у Хмельницькому. Навчальні заклади обласного центру перевіряють на готовність до нового навчального року. Чому здешевшав американський долар та зміцніла гривня – пояснення експертів Нацбанку. Центр тимчасового цілодобового перебування літніх людей розпочали будувати у Хмельницькому. Заклад розрахований на 15 ліжкомісць для людей, які залишилися без опіки і не можуть обійтися без сторонньої допомоги та постійного медичного догляду. Центр розташовується на вулиці Перемоги, 7А, поряд з територіальним центром соціального обслуговування. За словами заступниці директора терцентру Тетяни Вовчомиць, це буде перший подібний центр не лише в області, а й в Україні. Вартість проєкту – 8,5 мільйонів гривень, які взяли з бюджету міста Хмельницький. Під центр викопали котлован, тепер кладуть залізобетонні конструкції підвалу. Це має бути двохповерхова споруда з підвалом, повністю під будівлею. Площею 350 квадратних метрів без підвалу. В цьому році має бути підвал і два етажа цегляної кладки з перекриттям. Майбутній центр розташується поряд з ТР-центром соціального обслуговування та буде з'єднаний з ним дверима. Розрахований заклад на 15 ліжкомісць. Житимуть тут самотні люди в кімнатах на двох пожильців з санвузлом і душом. Здати об'єкт планують у грудні наступного року. Ми здаємо цю будівлю під ключ з обладнанням, з ліжками, там, з усім, з усім. Якщо не буде ніяких там істотних повищення цін, то ми повинні вписатися в цю ціну. Центр коштуватиме місту Хмельницький 8,5 мільйонів гривень. В ньому перебуватимуть тимчасово літні люди, яким потрібна стороння допомога в побуті та постійний медичний догляд. Обов'язково до тих людей їдемо, обов'язково їх забираємо, обов'язково надаємо ту чи іншу послугу. І тих людей, коли вони будуть попадати в цей центр, там, де обмежений час, потрібно буде десь тимчасово оформляти документи і десь переселяти в інші центри. З 17-го року розпочали написання цього проєкту. Тому він виник від тих, хто працює тут, від тих людей. Заступниця директора Хмельницького терцентру соціального обслуговування Тетяна Вовчомиць каже, потреба в закладі тимчасового перебування була. У нас в територіальному центрі знаходилася така людина, хоча матеріально-технічна база наша цього не дозволяє, але ми деякий час були змушені її тут утримувати і дбати про нього. З її слів, центр для тимчасового перебування літніх – перший і поки єдиний в Україні. Для нас це нове, новий напрямок роботи. Слав'ян Воронецький каже, в Хмельницькому працює 5 соціальних закладів, кожен з яких має свій профіль. Є центри реабілітації для дітей до 18, після 18 років. Ми маємо для бездомних, безпритульних, ми маємо соціальний готель, ми маємо сьогодні рекреаційний центр. Це є тих і територіальний центр соціального обслуговування. Скільки часу пожильці зможуть перебувати в новому центрі, ще вирішують, каже начальник управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради. З його слів, в цьому році підрядники отримують 2 мільйони гривень, решту 6 – в наступному році. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання обрав Хмельницький міськрайонний суд активісту Хмельницького осередку Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» Артуру Сторожуку. Про це повідомив суддя Сергій Марцинкевич. За словами самого Артура Сторожука, слідчі висунули йому підозру у шахрайстві, яке він нібито скоїв 8 років тому. Я постановив клопотання слідчого задонити частково, застосувати його на підозру Сторожука Артура Мисевича, 26.1974 року народження, запобіжний захід від особистого зобов'язання, вкласеним строком початку та жовтня 2019 року включено. З точки зору закону, перетворити цивільно-праві відносини на кримінал, причому цивільно-праві відносини, де я не є стороною абсолютно, заявник, який взявся ні звідки через 8 років. За 8 років людина, з якою я не знайомий, жодного разу мені не зателефонувала, жодного разу не прийшла, не заявила претензії. У Головному управлінні Нацполіції області ситуацію щодо Артура Сторожука не коментують. Чи готові школи до початку навчального року, почали перевіряти у Хмельницькому. Всього в місті є 40 шкіл, їх планують обстежити до 23 серпня. На що звертає увагу комісія з перевірки, бачила Анастасія Збродова.
В департаменті освіти Хмельницького створена моніторингова група, яка вивчає готовність шкіл до нового навчального року. Вони обстежують дотримання санітарних вимог, стан техніки безпеки приміщення, а також забезпечення дидактичними та підручними матеріалами. На відео перевіряють клас хімії Хмельницької середньої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 24. Витяжна шафа працююча, тут можна сушити хімічний посуд. Членкиня комісії перевірки шкіл Ірина Петренко розповідає, що до перших класів у рамках освітньої реформи «Нова українська школа» більше вимог. Кожен першокласник має мати одномісну парту, а клас оформлений тематичними куточками. Кожен навчальний заклад, який приймає першокласників, має аудиторії освітлені, які містять відповідно необхідні осередки або центри, центр відпочинку, осередок творчості. Куточок тиші, ігрові куточки, де діти будуть комфортно себе почувати. Відповідно, мають все необхідне дидактично-навчальне оснащення. Після огляду школи комісія підбиває підсумки, зауважує на недоліках та підписує документ про готовність навчального закладу до освітнього процесу. У Хмельницькій середній загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 24 цього року буде 5 перших класів по 35 учнів. Про це розповіла директорка цієї школи Олена Яковчук. Додає, що підготовку до навчального року розпочали ще з другого семестру. В старшій школі ми на сьогоднішній день зробили гарний кабінет хімії. Якщо говорити про всю школу, то можемо сказати, що ремонт даху зробили, ремонт вентиляції, ремонт витяжки в їдальні. Олена Яковчук додає, також провели косметичний ремонт у спортивній залі. Їдальню ще лагодять. Начальниця відділу загальносередньої освіти та виховної роботи Департаменту освіти та науки Хмельницького Наталя Бакалюк розповідає, що залишилось оглянути членам комісії 32 школи обласного центру. На сьогоднішній день ми вже відвідали 8 навчальних закладів. Щодо готовності, по всім закладам зроблені рекомендації щодо ще до облаштування приміщень або завершення ремонтних робіт. Взагалі, очікуємо, що на 23 число ми підіб'ємо підсумки щодо готовності закладів до початку навчального року. Наталя Бакалюк додає, що є й такі школи, до яких на перевірку підуть вдруге, аби перевірити, чи виправили недоліки при першому огляді. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Завтра у Хмельницькому з 10 до 15 години обмежать водопостачання житлових будинків на вулиці Проскурівській від Грушевського до Соборної та на вулиці Проскурівського підпілля від Подільської до Соборної. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницьводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, обмежать подачу води в зв'язку з аварійно-відновлюваними роботами із заміни запірної арматури на вулиці Проскурівській, 30. 25 гривень 15 копійок за долар – такі ціни на валюту з'явилися в українських обмінниках. Нацбанку розповідають, такої міцної гривня не була останні 3 роки. Чому так здешевшав долар і якого курсу очікувати восени? Олексій Гоман дізнавався. Лілія займається туристичним бізнесом понад 15 років. Розповідає, ціни на найпоширеніші серед українців тури, а це Єгипет і Туреччина, за останні 2 місяці знизилися. Вартість турпакету в Єгипет, наприклад, яка завжди рахується в доларах, стала значно менша. На початку червня можна було придбати тур для 2 дорослих за 24 тисячі. Тепер 22 тисячі. 2 тисячі – економія. Зараз курс в обмінниках коливається від 25 гривень 25 копійок за долар до 26 гривень. Очільниця Міністерства фінансів Оксана Маркарова раніше розповідала, зміцнення гривні мало зупинитися на позначці 26-27 гривень за долар. А той курс, який ви бачите зараз, може свідчити про недбалість керівників Нацбанку. Тепер у прес-службі Мінфіну на запитання про здешевшення долара нам відповіли таке. Через зміну підходів до монетарної політики Нацбанку, 2-й рік поспіль гривня є міцнішою, ніж враховано в бюджеті. Раніше на критику Міністерства фінансів очільник Національного банку Яків Смолій розповідав, зміцнення гривні щодо долару не є критичним, а курс, як і завжди, формується завдяки попиту і пропозиції. Сезонне зміцнення гривні відбувається кожного року. Цьогоріч воно більше, але не суттєво, розповідає Сергій Фурса, фінансовий аналітик, який працює в одній з найбільших інвестиційних компаній України. Падіння долара пов'язано з тим, що іноземці стали активніше купувати українські цінні папери. Додатково вливаються долари на валютний ринок, яких
до цього не було, і створює дисбаланс, що призводить до більшого укріплення гривні. І це нормально. Це не добре і погано, це нормально. Розповідає Сергій Фурса і про курс, на який варто очікувати після сезонного падіння гривні. Гривня буде слабшати. Як сильно вона буде слабшати, наразі сказати досить важко, знов ж таки, тому що ми не можемо сказати, скільки ще іноземців зайде. Як результат, на кінець року ми поки що бачимо курс гривні десь 27,5. Тож, чи збільшився попит на тури через здешевшення долара? Менеджери з туризму Лілія відповідає – ні, адже більшість тих, хто планував літній відпочинок, придбали тури заздалегідь, ще до укріплення гривні, бо так дешевше. Олексій Гомон, Ігор Якубчик. Новини на Суспільному. Набір волонтерів на фестиваль «Республіка Фест» у Хмельницькому триватиме до 15 серпня. Зараз зареєстровано 68 бажаючих із 80 важливих. Про це повідомила координатор волонтерів фестивалю «Республіка Фест» Анна Левшун. За її словами, перевага надаватиметься кандидатам, які мають досвід волонтерства у подібних заходах. Зараз триває реєстрація волонтерів, вона триватиме до 15 серпня. Анкети є у на сторінках Республіки, саме у соціальних мережах. Ось нам потрібні волонтери за чотирма напрямками: це інфоцентр, хардворк, зірковий супровід та інклюзія. Це можуть бути люди, які вже мають досвід. Попередньо дійсно вітається люди, які мають попередній досвід. Ось бачимо зараз уже по заявках, які надходять, що реєструються люди, які мають досвід там волонтерства на великих фестивалях типу «Атлас Вікенд», попередньо так само «Республіка». Ось також серед критеріїв є дійсно рекомендації, конкретні люди, які підтверджують те, що хтось брав участь. Нагадаю, фестиваль «Республіка Фест» триватиме з 30 серпня до 1 вересня. Вхід на фестиваль вільний. Наостанок нашого випуску нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в мережі YouTube. Там ви знайдете і всі наші матеріали, так само, як і на нашій сторінці в Facebook та на нашому офіційному сайті. До побачення!